показує, як мозгоїдів треба вбивати. Я взяв собі безшумні тапки і так, краще максимум життя, щоб в мене було декілька спроб. Безшумні тапки, щоб можна було краще на ничку підбігти. І він не одразу починав оце безумие всовувати. Я намагаюся. Так, ви бачите, вони ще вийшли. Останні. Такі, да, краще амулет, який безумие. Оце. І тапки безшумні. Це, коротше. Так. Ну, отак вперед. Але багато. І що спробується.